Вітаю всіх друзів-легіонерів, вітаю всіх співчуваючих і також тих, хто просто спостерігає, скажімо так, де б ви не знаходились і до якої політичної сили ви не належали. Нагадую, що сьогодні 12:40 у суду Юрія Заболотнього, вулиця Солом'янська, 2А, 5-й поверх. Я приєднуюсь до закликів прийти, підтримати, показати своєю присутністю, щоб людина відчувала, що вона не одна, і що те добро, яке ця людина посіла в серцях багатьох, це добро не загублено, воно росте, воно відбувається. В останній час в мене знайшовся нарешті деякий час, я дуже вибачаюся за свою зайнятість. Насправді немає в мене яких спонсорів в моїй діяльності, і на мені величезніша відповідальність, як персональна, так і публічна, і на це все я зобов'язаний тупо піднятися, піти і заробити на це гроші. Поки що ідея комунізму, який мені обіцяли в дитинстві, коли я буду маленький, що заходиш в магазин і все, що тобі треба, ти можеш взяти безкоштовно, не підтвердилася. Дякую вам за те, що приєднуєтесь таку ранкову годину. Сподіваюсь, це етер. Я впевнений в тому, що він трошки розійдеться потім, і люди прочитають, побачать, почують. Що я побачив за останні часи? За останні часи я побачив, як жінка нашого поважного командира 2-го легіону дещо ображається на те, що деяким людям здається плітками, чутками, якимись незрозумілими підозрами. Я хочу зараз спокійно це все розвіяти. Я хочу зараз в цьому етері поставити всі крапки над «і». В українській мові ми можемо так казати. На жаль, в мене немає можливості зустрітися з усіма особисто і особисто провести цю розмову, тому я провожу цю розмову в публічній площині. Це не є чимось таким, що повинно бути в кулуарах, на мою думку, якась закуліщина чи ще щось, бо багато людей дивляться, спостерігають, аналізують, роблять свої висновки, деякі люди відчувають розочарування, деякі люди відчувають оптимізм, деякі люди зовсім не розуміють, що це таке взагалі за явище, цей Ташбаєв, цей рух, всі ці справи. Я тут не для того, щоб це рекламувати, а я для того, щоб ми повернулися в робочу площину. Ми повинні повернутися в робочу площину з площини незрозумілості, з площини якихось підозр чи ще чогось. Повторюю і ще раз нагадую, що купа проблем, які зараз виникли в Русі, створені абсолютно штучно. І створені вони, я спробую продемонструвати, якщо в мене вийде, вони створені, як правило, людьми, які плутають ініціативу здорову з кулібінщиною, оцібятіною, як хочете це називайте, а фактично, якщо називати речі своїми іменами, поганою дисципліною. Погана дисципліна – це коли людина не виконує обов'язки, на які вона погодилась, наприклад. Погана дисципліна – це коли в статуті написано одне, а людина робить зовсім інше і вважає, що ці статути, ну це ми потім візьмемо червоні, кумачеві такі шматки тканини і білими буквами, як я пам'ятаю, коли я був маленький, потім там слова з цих статутів напишемо, прикрутимо до якихось двох цих патиків і вийдемо на демонстрацію якусь там. Ну, не першу травневу, да, ми просто іншу дату назначимо, таку дуже українську, дуже нашу, дуже націоналістичну, но при цьому наш зміст не поміняється. Наше тут не поміняється, наше нічого не поміняється. Ми будемо далі жити подвійними стандартами.
Мені дуже шкода, що до багатьох людей мої слова так і не дійшли чомусь. Ну, ви знаєте, як казала моя мама, до кого не доходить через вуха, до того дійде через сраку. Ну, мається на увазі, що буде боляче, фізично, дискомфортно, неприємно. Щось в цьому дусі. Я думаю, що моя мама була права в цій ситуації. Добре, я хочу для початку... Конкретики зараз не буде в перших секундах, пан Влад Іванов. Якщо вам недостатньо конкретики, ви можете переключити канал. Є собачки, є кішечки, є блискучі аналітики, які вам все розкажуть, як Зеленського там опрокинули, чи кого він призначив. А я вибачаюсь, а я роблю, ну, я виконую свої обов'язки, я роблю свою роботу. Перше, що я хочу прочитати легіонера, одного з наших побратимів, пост. З усією повагою до його думки, я хочу його зачитати. Я впевнений в тому, що багато з вас його зачитало, але я хочу зачитати ще раз. І я одразу скажу свої враження. Коли цей пост, я був за кермом, і мені цей пост зачитували, пан В'ячеслав Шолодько, не ображайтесь, я знаю, що ви порядна людина, я знаю, що ви щира людина, але я почув голоса тих, хто топив за Пороха. 5 років топили за Пороха. Ви повинні зрозуміти, що за Пороха топили різними методами. І ці методи повинні бути дуже наближені до логіки, але при цьому вони є псевдологікою. Псевдологіка в тому її небезпека, що вона дуже схожа на логіку. Вона схожа на справжню логіку. Людині, яка... скажімо так, глибоко не замислювалися, псевдологічні аргументи виглядають логічними. І саме цим, да, там, а то Путін нападе, або там коней на переправі не міняють. Да, оце я вам надаю examples, ці приклади, приклади псевдологіки. І от, коли мені це зачитували, от я почув, будь ласка, не ображайтесь. Тут треба не ображатися, тут треба зазирнути собі в душу, і подивитися, яке насіння це суспільство абсолютно корумпованих і брехливих людей посіяло в вашій душі. І може це є некорисне насіння, да? І з нього проросли будь-які, а не щось таке, що нам потрібно. Окей? Читаю. Звернення до легіонерів УНА. Я дуже рідко пишу пости в мережі, тому що не вважаю це доцільною реальну роботу по розбудові. Ці пости бачили б тільки мої друзі, які вже так чи інакше пов'язали своє життя з організацією. Але зараз, в цей важкий час, все ж таки не зміг здержатись. Хотілося б звернутися до тих людей, які звинувачують свого командира і його найближнє оточення в нечесності. В той час, коли він сидить за ґратами, а ви лежите в теплих ліжках. Пан В'ячеслав, це маніпуляція. Сьогодні один за ґратами, а другий в теплих ліжках, а завтра буде навпаки. От побачите. Саме так воно і буде, якщо ми з цим насінням будь-яків розбиратися не будемо. Саме так воно і буде. І дехто, то в теплих ліжках, наприклад, я був в теплому ліжку, да? Но я своє, як то кажуть, відмотав. Мене корупційна система кинула за грати. За те, що в мене принципова позиція, за те, що я їх послав, за те, що я не погодився на їх умови життя, за те, що я тупо не став з ними ділитися. Будучи чесним людиною, яка чесно заробляє гроші, я сказав, що ділитися з ними я не буду. І за це мене кинуло за грати. І я це все пройшов. І це було досить нетепле ліжко. І було досить скрутно, і фізично, і морально. Но якщо ти для себе вирішуєш, що ти стаєш на шлях боротьби, то ці розмови тут нема чого розводити. І маніпуляцію цю, що ви зараз всі в ліжках, а хтось там за ґратами, не треба це застосовувати, це є нечесно. Чому? Тому що ми зараз будемо розбиратися, яким же таким чином. Зараз розбереться Ташбаю. На той інформації, а в мене дуже багато інформації, з дуже, ви розумієте, різних джерел. А потім буде розбиратися комісія, тому що у нас так все побудовано. У нас побудовано все так, що коли у нас якісь непонятні речі відбуваються, да, незрозумілі, у нас починає працювати імунна система нашої організації. От. То часко, а ви лежите в теплих ліжках. Коли у вашого побратима йдуть суди,
Хтось дав ідею, назначене по відношенню до нього свій внутрішній суд, як подарунок і привітання з поверненням. Шановний В'ячеслав, ніхто не, ні хтось давав цю ідею. О, давайте далі почитаємо. Мені б дуже сильно хотілося знати, чия ця ініціатива. Також хотів би додати, що я не проти таких комісій, якщо в кого є сумніви в чесності тої чи іншої людини. Окей, до цього ми зараз повернемось. Пан В'ячеслав, я побачив на вашій аватарці, що ви, здається, якщо я не помиляюсь, належите до другого легіону. Ну, я не буду зараз це тут все виключати і передивлятися. Но мені здається, що ви належите до другого легіону. Ви знаєте, хто вирішив створити комісію по розслідуванню? По розслідуванню не судилище над Юрою, не судилище над будь-ким ще. Комісію по розслідуванню обставин, яким чином легіонери опинилися за ґратами. Фінансова звітність роботи штабу другого легіону, вона є лише складовою цього розслідування, пан В'ячеслав. Тому треба якби спочатку розуміти інформацію, потім давати свою оцінку цій інформації. Я так вважаю. Бо тут те, що я читаю, ви стали жертвою пліток та чуток. Або ви самі їх розносите, або ну, якось, якщо ви далі про це кажете, то ви є колаборантом, да, джерел цих чуток. Нема ніяких чуток, нема ніяких пліток. Я зараз заявляю абсолютно відкрито, так як воно є. Зібралися люди з другого легіону. Якщо у вас не було на цьому зібранні, тоді поцікавтесь, чому. Зібралося або керівництво другого легіону, що, хто там зібрався. І люди вирішили колективно і надіслали мені листа, що вони пропонують створити комісію. На що я сказав? Моя чітка відповідь. Я не проти будь-яких комісій по розслідуванню обставин того, як легіонери Української національної армії опинилися за ґратами. Я абсолютно не проти таких розслідувань. Що стосується звітності, що стосується будь-яких питань до командира другого легіону Юрія Заболотнього, моя позиція і тоді, і зараз, і завжди залишиться однаковою. Я сказав, коли людина вийде на свободу, коли у людини буде можливість дати пояснення, прокоментувати, розказати свій погляд на речі, тільки тоді ця комісія може робити будь-які остаточні, фінальні висновки. У нас, пан В'ячеслав, працює все саме так. Якщо ви з цим не знайомі, якщо ви цього не очікуєте, тоді ви дуже мало знаєте про організацію, членом котрої ви самі є. Або ви, може, за те, що у вас лежить на серці, на душі, підозрюєте інших людей, що вони будуть чиняти саме так, як у вас лежить на серці, на душі. Ні, ми так, як вам, може, звично. Я не кажу, що ви погана людина, але, може, ви таке постійно спостерігали навколо себе. Ми так вчиняти не будемо. Я зараз чітко сформулював, як ми будемо вчиняти. Комісія почне працювати до звільнення Юрія Заболотнього, тому що невідомо ще, коли воно буде. Но фінальні будь-які висновки будуть лише після того, як у людини буде можливість пояснити щось, якщо є питання до нього. Висловити свою точку зору. Обов'язково. Це не є ніяке судилище, це не є ніякий подарунок на день виходу з в'язниці. Не треба ну, згущувати ці фарби і малювати якісь темні штормові хмари. Це є, навпаки, нормальний робочий процес будь-якої організації чесних людей. Мені повторити цю сентенцію, чи одного разу буде достатньо? Повторюю, це є єдиний шлях, єдиний засіб нормальної роботи будь-якої організації чесних людей. Коли виникають ситуації, де у керівництва є питання до підлеглих, або у підлеглих є питання до керівництва, або між штабами є питання, або Служба безпеки щось бачить, щось там не так, або ще щось, або фінансово. Тому у нас така організація, тому ми таке будуємо, розбудовуємо і це було задумано для того, щоб влада була поділена, а не це була якась тоталітарність. В чому нас одразу деякі папуаси одразу звинувачували, якщо ви пам'ятаєте. Да? Ми ж пройшли всі ці етапи. Да? Звинувачень в гітлерізмі, фюрерстві пройшли, да, цю дитячі ці розборки. Пройшли
момент, коли людям на руки почало щось залипати, якісь гроші. Ми це вже все пройшли. Ніхто нікого нічому не звинувачує. Є конкретні факти, є конкретні події, ми про них зараз детально поговоримо. На жаль, поки що у вигляді монологу. І я читаю вас далі. Я вам пояснив, хто дав ідею. Да? Ідею дали легіонери другого легіону. Не хтось один, а легіонери другого легіону дали цю ідею. Якщо ви про неї не знаєте, я вам рекомендую, може, частіше з'являтися на зібраннях, чи що там у вас відбувається, бо я там не присутній, я цим не займаюся. Також хотів би додати. От ви пишете, пан В'ячеслав, і я хочу за цю сентенцію вам дещо поставити на вид, як то кажуть. Також хотів би додати, що я не проти таких комісій, якщо у когось є сумніви в чесності тої чи іншої людини. Але, і тут починається наше традиційне порошенковської ери і всіх цих часів до Порошенка традиційне українське але, після котрого починається нісенітниця. Я цьому вчу людей. Ви демонструєте це. Ви, легіонер, демонструєте цю нісенітницю. Давайте почитаємо. Але зараз такі ідеї працюють проти нашої єдності і на руку лише нашим ворогам. Я вибачаюсь. Ідеї розібратися, що насправді сталося, зробити з цього висновки і випрацювати алгоритм, який запобіжить цим помилкам, я не знаю, хікапам, якимсь там гальмам розвитку організації. Ця ідея зараз працює на наших ворогів? Я з вами не погоджуюсь. Ви пишете абсолютно нісенітницю. Ви пишете про те, що ви за те, що кого, якщо виникають якісь питання чи проблеми, треба робити такі розслідування, і тут ви починаєте втикати якусь, вибачте, маячню. Бо зараз не на часі. Вам нічого не нагадує? Порошенко? Да, він не продав свій бізнес. Да, він поставив кума генеральним прокурором. Зараз не на часі. Ви що, проти України? Ви що, не патріоти? Не нагадує вам це? Ось звідки воно береться, пан В'ячеслав. Повторюю. Я не кажу вам, що... І я дуже прошу всіх нормально на це реагувати. Я дуже прошу інших легіонерів в жодному разу не вздумайте людину принизити чи показати якесь... Він щиро написав те, як він це бачить. І йому за це честь та хвала. Людина смілива, людина відверта. Я тільки вітаю це. Я вам, пан В'ячеслав, показую. Пам'ятаєте, хтось сказав? Це нація маленьких Порошенків. Вони заслуговують такого лідера. Оце, пан В'ячеслав, з нашивками і шевронами легіону другого, оце маленький Порошенко. Зрозумієте? Я сподіваюся, що я до вас достучався, якщо можна так сказати. Все на часі, шановний. Все на часі. Особливо, коли людину питають про фінансовий звіт, і звіт не відбувається. Все на часі. Прошу легіонерів думати своєю головою, не піддаватися на провокації, як би ви кому не довіряли. Які провокації, пан В'ячеслав? Ви чітко знаєте, якісь провокації відбуваються чи що? Якщо провокація відбувається, то у цієї провокації є прізвище, ім'я по батькові. Хто є провокатором? Рустам Ташбаєв провокує когось? Рустам Ташбаєв вже не може брати собі сокиру, відрубувати собі ліву руку. Хто-хто, я провокувати точно не буду. Хто провокує? Бо ці сентенції, думайте своєю головою, не піддавайтесь на провокації. Я зараз читав, знаєте, у кого? У тих 25%. Які казали, боже, я сам не можу повірити, що я зараз буду голосувати за Порошенка. Але, оці всі починаються, оці вставочки, але... І починається. Думайте своєю головою, що ви робите. Да? Краще мати таке диряве і ржаве відро, ніж невідомо що. Тому поки що це все виглядає, неначе це добра, спланована, продумана провокація. Ким саме не знаю, доказів немає, тому і не називаю ніяких імен. Ні, пан В'ячеслав, поки що це виглядає, як ви сієте, як то кажуть, зерно смути. Ви сумління сієте серед людей. Такими сентенціями. Це
типові більшовицько-провокативні сентенції. Я розумію, що ви до них звикли. Ви їх читали багато в засобах масової інформації України. Так спілкуються люди між собою. Да? Можна піти в правий сектор і почути, ой, провокації, провокатори, ой, думайте головою. Можна піти в свободу це почути. В батальйоні Донбас я це чув від деяких людей. Це, на жаль, наслідки знищення інтелектуального рівню нації. На жаль. І люди, вони не вміють своїми сентенціями висловлювати свої думки, а вони беруть заготовочки ці, да, які в них напхала система освіти дуже погана, да, всі ці так звані засоби масової інформації, ну, неправдиві. І оціми сентенціями з цих кубиків людина вибудовує те, що вона вважає логікою. Ні, ніякої логіки я тут не бачу. І мене не знаєте. Вам здається, вам бачиться, що це провокація. Ну, вибачте, у нас в статуті чітко написано, що є служба людських ресурсів, якщо вам здається, що щось якась провокація. А якщо служба людських ресурсів ще роздивиться, там сидять у нас, до речі, якщо ви не знаєте, професійні психологи, професійні слідчі з багаторічним досвідом, якщо ви не знаєте цього. Людей, які працюють в службі людської ресурсів, майже ніхто навіть серед легіонерів не знає, бо ми знаємо, що до них буде перша увага наших ворогів. Бо там сидять досить розумні люди, які побачать ваші матеріали, які ви нададуть, і можуть побачити там більше, ніж ви навіть думаєте. І тоді це йде куди? Автоматично в Службу безпеки. А потім вас проінструктують, як вам себе поводити. Чи вам змінити свою лінію поведінку, чи вам продовжувати робити вигляд, що ви якби там не вдупляєтесь, бо не можна спугнути справжнього засланого казачка. Чи ще щось. Тоді вам вже скажуть. Розумієте? Ну так це не робиться. Це не робиться. Ой, людоньки! Ой, невістка, ой, хустка там висить. Я працюю роками, щоб людей від цього позбавити, бо люди сучасної європейської країни перетворили себе на папуасів Нової Гвінеї. Невже це не зрозуміло? Саме цим. Саме цим. Доказів немає, тому не називаю ніяких імен. Узагальнюючи скажу так. Знову ви про те ж саме. Думайте кожен своїми мізками. І не розводьте срачів ні на загал, ні в вузьких колах. Усі сказані вами слова виходять на поверхню одразу після їх виникнення і працюють не на цілісність нашої організації. Час це розставить на свої місця. Також прошу відкинути можливі особисті образи і згадати, заради чого ми все почали. Сподіваюсь на розуміння. Пан В'ячеслав, я вам дуже вдячний за ваш пост, за ту можливість показати, скажімо так, ці недоліки. І в цих останніх сентенціях ви, як то кажуть, намішали Боже з праведним. Чи як там сказати правильно? Ви намішали деякі сентенції, які є абсолютними аксіомами і істиною, з абсолютною маячнею. Коли маячню змішати з правдою, то вона виглядає вже трошки більше як правда. Організація складається з людей, які думають своїми мізками. Не треба до цього два рази призивати. В організації немає людей, які думають чужими мізками. В організації на сьогоднішній день дуже багато людей, які в якийсь момент займали навіть діаметральну позицію по якомусь питанню, наприклад, зі мною. І ну, вони цього не боялися і не вагалися, і йшли на конфлікт, справжній конфлікт зі мною, тому що в них була діаметрально протилежна точка зору, наприклад. Но все це закінчувалося тим, що ми застосуванням методів сучасних, да, логіки, аналізу, діалогу, нормальних комунікацій між собою, і називаючи речі своїми іменами, і явище, які мають імена, прізвище та по батькові, ми так і називали. Ми приходили до якогось консенсусу. Правильно? І сьогодні ми всі разом. Добре, пан В'ячеслав, я з вами, думаю, розібрався. Тепер я хочу розібратися з нашим талановитим блогером Сергієм Акімовим. Сергій Акімов, інтересний Акім, який нещодавно запустив відео, яке теж мені вже попалося на очі, де він критикує очільника інформаційної служби Генерального штабу Української національної армії Юлію Фьодорову за те, що Юлія Фьодорова, з чим я, до речі, частково погоджуюсь, що вона не стримує свої емоції. Ну, така жіночка, ну що поробиш. Я теж іноді, знаєте, да, там матюками щось там крию чи ще щось. У нас усіх є вади, на жаль. А може, на щастя, ми не роботи, ми не клони з зіркових війн, да? Ми не всі однакові, ми різні люди. І я казав, наші різності,
але в єдинстві мети є наша сила. От. І Сергій Акимов, Сергій, звертаюся зараз до тебе, розкритикував Юлію Фьодорову конкретно за те, що коли Євген Моренець з'явився на одному з судових засідань, якого, як я розумію, не сталося, тому що прокурорша вільнула хвостом, як вона вміє це робити, Сергія Акимова, як я розумію, дещо схвилювало, називаємо це так, реакція Юлії Фьодорової, яка побачила Моренця серед людей і сказала, а що ти тут робиш? І я так розумію, що Сергій, ну він такий любить пошукати правду, Сергій може займати, він абсолютно незалежна людина, щоб ви розуміли, він був в лавах УНА, потім він там якось само вийшов з лав УНА, він намагався допомагати, коли він міг, він намагається висвітлювати, коли він може. Но він дуже людина такої індивідуаліст, такий він якби, да, такий соціальний індивідуаліст. Він якби любить бути навколо людей, він любить освітлювати різні події, але при цьому він дуже-дуже індивідуальний в своїй думці. Він може тимчасово підпасти під чийсь вплив, ну, це за моїми висновками, але він також швидко може з нього вийти. Він така от цікава людина в цьому сенсі. Сергій, нічого, що я про тебе в третьому обличчі. От. І Сергій, так, пан В'ячеслав тільки зараз доєднався, пан В'ячеслав Шелудько, я вибачаюсь, ви пропустили 20 хвилин, чи скільки, які були присвячені особисто вам. Ну, знову вибачаюсь, ви прослухаєте це в запису. І я сподіваюся на розуміння, як ви написали у своєму пості, да, що ви сподіваєтесь на розуміння, ось видно там, да? От. І я теж сподіваюся на розуміння. Добре, Сергій Акимов. Сергія Акимова обурило, дещо схвилювало відношення пані Юлії Фьодорової до того, що з'явився Євген Моренець в залі суду. І сьогодні буде суд. І сьогодні на суд прийдуть різні люди. І я тому і роблю цей етер. І якщо ви подивитесь, як його назвав, може зараз його не видно, але я назвав його насамперед тим, в кого коротка пам'ять. В кого проблеми з логічним мисленням. В кого проблеми з гідністю. З розумом. Ну, необхідне, я там написав, підкреслити, знаєте, як колись в анкетах було. О. Я хочу вам, деяким може щось нагадати, деяким може розкрити очі, бо я завжди думав, що достатньо сказати один раз, щоб розумні люди якби сприйняли інформацію. Ну, є така страусяча хвороба, також я помітив у представників української нації, коли вони через 3 дні все забувають погане. От є в них таке. От вони все забувають, бо ну стільки ж сенсацій, стільки ж новин, ну не можуть вони фокусуватися на чомусь поганому дуже довго. Вони переключаються на щось інше погане, більш свіженьке. То я вам оновлю пам'ять, шановні, зараз всім. Сергій Акимов, насамперед тобі. Юлія Фьодорова якось не так себе повела, бо вона відреагувала на появу Євгена Моренця в залі суду, не в залі суду, в коридорі суду, коли він прийшов підтримати, як я розумію, справу Юрія Заболотнього, да? Ну, несправедливість по відношенню до Юрія Заболотнього. Я правильно розумію? Окей. Мама Юрія Заболотнього, шановна всіми нами жіночка, на жаль, персонально не знаю, поважаю, співчуваю, і вона сказала наступні слова. З слів Сергія Акимова, який я почув в цьому відео. Мама Юрія Заболотнього сказала, що хто б не прийшов на підтримку Юрія з щирим серцем, ніхто не має права там ну, щось встановляти правила там, чи якусь монополію. Ну, я вже своїми словами, розумієте? Ну, ідея саме в цьому полягає. Ніхто не має права там до цієї людини відноситися негативно. Хто? І тут ключове слово. Щирим серцем, з гарними намірами і щирим серцем приходить підтримати її сина. Сергій Акимов. Це пронула в тому відео. Я не пам'ятаю, чи це ти озвучив з її слів. Ну, щось таке я почув. І я з цим абсолютно погоджуюсь. Хто з щирим серцем, чесними і чистими думками, приходить підтримати будь-якого ув'язненого
політв'язня, будь-якого легіонера УНА чи другої якоїсь організації, я абсолютно погоджуюсь з цією формулювання. Мене, як у людини, може дещо іншого складу розуму, в мене є з цього приводу питання. Знаєш, я порушу хронологічний тут в мене розкладені документи судові українські. В Америці, в Аризоні, в мене лежать всі ці українські документи, окей? Я порушу зараз трошки порушу хронологію подій. І спробую знайти, де ж тут у нас є ти, Сергій Акімов, да? Ти пам'ятаєш, ти робив нещодавно ТР, де ти, ну я не кажу, що панікував, але ти був такий, виявляєте, СБУ зі мною, до мене, з обшуком, ну ти був в Києві, да, це в Запоріжжі, Запорізьке СБУ до тебе з обшуком, пам'ятаєш? Тільки лише за те, що ти пропустив якесь відео. 20 березня 2019 року ухвала іменем України. Запам'ятайте, все, що робиться проти вас, все це робиться іменем України. 20 березня 2019 року слідчий суддя Жовтневого районного суду міста Запоріжжя Пивоварова ЮО при секретарі Назаренко за участю слідчого Осіпова розглянули клопотання старшого слідчого криміналіста слідчого відділу УСБУ Запорізької області Осіпова, погоджено з прокурором відділу прокуратури Запорізької області Брусняком про провадження обшуку в житлі чи іншому володінні особи за кримінальним провадженням, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, мову, просто зламати можна щось собі в роті, коли це все прочитаєш. 27.11.18 року. Сергій Акімов. Дату звертаю твою увагу. 27.11.18 року. За ознаками кримінального правопорушення, передбачення частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України. 109 стаття – повалення конституційного ладу в країні. Да? Частина 2 – дуже важка частина. Це де конкретні заклики йдуть до бойових дій проти діючої влади, якщо ти не розумієш. Встановив про обшук, коротше, туди-сюди. І все це в рамках кримінального провадження проти громадянина України Євгена Моренця. Євген Моренець – це той самий, за котрого в тебе так заболіла дуже душа в коридорі суду, який, я так розумію, в нього така звичка підходити і обніматися з людьми. Він підійшов і тебе так за плечі обняв, щось там похлопав. Ну, я так зрозумів, що ви такі друзі, бо коли він це саме зробив Юрію Заболотньому, в тому стеклянному кубіку в залі суда, ну, ми всі були в шоці. Ми всі, це ті, хто хоча б, ну, дещо слідкує за тим, що відбувається в СБУ, в прокуратурі, і хто постійно на зв'язку з адвокатами. І постійно йде дуже важка робота для того, щоб витягнути цих хлопців. Зрозуміло, що це людям видно тільки верхушку там айсберга, да? І по цій верхушці айсберга люди починають розказувати про якісь провокації, про ще щось. А оскільки зусиль люди витрачають свого власного часу на те, щоб людей фактично звідти витягнути, про це, ну, не дуже видно. Ну, я не буду про це дуже розказувати, бо це буде некрасиво. Так от, друже Сергій, до тебе, до твоєї хати, якщо ти не розумієш, бо деякі люди якось надупляються, чи ви, я не знаю, може ви звикли, щоб до вас відносилися, як до бидла, може, що ваша хата – це не є ваша фортеця, це щось таке, що, я не знаю, може ви всі вважаєте, що це все державне майно, може ваше особисте майно ви там в містках всіх часів комуністичних вважаєте, що це все одно належить державі, ви просто тимчасово цим користуєтесь. Я не знаю, що там у людей в голові. Мені, ну, особливо з моєю американською ментальністю, дуже важко це зрозуміти. Дуже важко. Ну, до тебе додому. Шановний друже, щоб прийти
Їм треба було це зробити через Євгена Муранця, якщо ти не розумієш. Не через Рустама Ташбаєва, не через Юру Заболотнього, не через маму Юри Заболотнього, не через сержанта Цибулю, а через Євгена Муранця і кримінального провадження проти нього. До тебе в домівку вламуються і роблять все, що хочуть, бо це Україна. І багатьох людей можна, наприклад, забити, побити, штани на сраці розрізати, поклавши на підлогу. І людина вже все, вона вже, не знаю, його зараз зґвалтують чи трошки пізніше. Розумієш, Сергій? Тебе не поклали, штани не розрізали, тобі повезло, бо ти в Запоріжжі не був, і тебе попередили, да, тобі хтось щось пояснив. Через цього хлопчика, який підійшов тебе і обнімав, і за котрого ти так за справедливість тут виступаєш, за нього. Не перший національний конгрес, не українська національна армія, не Рустам Ташбаєв, не Юля Фьодорова. Уявляєш? Не із-за Юлі Фьодорової. Не написано, що провадження проти Юлі Фьодорової, тепер нам треба прийти до Сергія Акімова. Інтересний Аким на каналі YouTube. Ось написано в судових бумагах. І вломитися тобі в хату і зробити тобі обшук. Добре. Окей. Пішли далі. Пішли далі, бо я бачу, що тут роботи, які, може, я не знаю, медикаменти треба тут пошукати. До речі, може, по аптекам щось є. То я з собою, я клянуся, наступного разу їду в Україну не просто з озброєною ротою, я ще з собою цей запечатаний вагон, як Леніна везли колись, я медикаментів привезу. Щоб трошки я, ну вибачте, я трошки емоційний зараз. Зараз суд буде через декілька годин. Я хочу подивитися. Як ви будете реагувати на людину, яка, як та мама сказала, щирим серцем і чистою душою, і чистою головою, да? От я от, розумієте, я з цим погоджуюсь, от тут проблема в цьому щирому серці. От щирому серці проблема. Дуже велика проблема. Для мене обнімашки, целувашки, посмішки, героям слава, на мене це не працює. Я чітко, тверезо дивлюсь на вчинки людей, на те, що їм рухає, чому вони роблять такі вчинки, на наслідки цих вчинків. І потім все це складує, цей пазл складується, ну, у нормальних, логічних людей. Добре, може я до Женечки, ну, несправедливий якийсь, да? До Женечки, який за стільки часів, да, до виборів президентських, да, в такий чіткий час, коли видохлося СБУшні потуги хоч за щось посадити, хоч якогось легіонера, бо все люди розумні продумали, як це зробити. Люди запропонували геніальну систему, де ви ходите, машете прапорами, коли треба, і людям очі там відкриваєте. Чому? Тому що більш нічого ви робити не можете. За будь-що вас мордою в асфальт, буцегарню, кого в ліс, кого вбили, кого забили. А коли вже буде будь-який поштовх, да, будь-яка треба пальцем на палець надавити або в дверях прищемити, то це робите не ви, а патріоти з-за кордону, які зайшли як скальпель і вийшли. І все. Щоб до вас не можна було нічого зробити. Отак було продумано. І що ви робите? Давайте дивитися, що ви робите. Ви обнімашки, целувашки устраюєте з людьми, які... Коти горошко, чорт з мішка. Ніде не було чутно, ніде не було видно. Я розумію, там є люди, які, ну, якось постійно ходять там на Майдан, під адміністрацію, ще. Ніде не було чутно, ніде не було видно Сергій Акимов та інші. Починаємо перевіряти біографію. Вся біографія вичищена, а щоб її вичистити, Google Care, знаєте, да? Скільки тримає в собі все? Навіть якщо прибрати сторінку, то це треба знати наперед, що хтось буде твою біографію перевіряти і заздалегідь
За 6 місяців мінімум все прибрати. А через 6 місяців, не пам'ятаю, 3 місяці, 9. Ви там краще знаєте, хто з цим зіштовхується постійно. Через 6 місяців з Google Cash це теж вийде. І тоді про людину нічого не можна дізнатися. І Женя Морінець, у нас єдина фотографія в вишиванці, на якій він фотографувався, коли він йшов на вибори у Київраду. Від якої сили, хтось каже, від якої партії, громадського об'єднання. Здається, від громадського об'єднання туди не можна попасти. Це повинна бути політична партія. 2015 року. Хтось пояснить? Женя не розказує. Женя розказує, як треба йти на штурм Лук'янівського СІЗО. Не ходив ніякі штурми, нічого не робив, ніде не був, балотувався в Київраду, сидів на російському форумі гравців Fight Club, є така гра комп'ютерна. Нормальна, звичайна дитина. І тут, в проміжок часу, коли повиганяли всіх, порозганяли, Саакашвілі викинули, да? Тут це одна доколупатися нема до чого, да? Тут з'являється легендарна тепер же біла балаклава, яка всім відкриває очі. Купа папуасів, я не побоюсь цього слова. Єдине, що я до цих папуасів, мого ідейного противника навіть, ну, це не означає, що я не буду цю людину все одно поважати, як мінімум, хоча б за його розумовий розвиток. Єдине, Назар Мухачов, я не знаю, як він там оказався, він прийшов з Жердінським чи з ким, там Шишкін, слава Богу, не прийшов, подивилися на цих папуасів і пішли. Там зібралися папуаси, які сказали, ну нарешті з'явився білий балаклава, чи там Володимир Ілліч Ленін, чи ще хтось там, Адольф Алоїзович. І от нарешті він нам вказав, куди нам йти. Конкретно, ось Михайлівська площа і на Лук'янівське СІЗО. Йдемо. Гей ж бо. На що ми? Бо звернення було особисто до мене чогось. Юра Заболотній чогось теж. Індивідуальне звернення було. На що? Не знаю, чим там Юра займався, куди він дивився. Но Служба безпеки Української національної армії, працюючи разом з Службою безпеки закордонних частин Української повстанської армії, спокійно пішла і подивилася, на якому хостингу ця біла балаклава легендарна, указатель дорожний, куди нації треба йти і всім іншим. Іначе ти не патріот. Бо якщо ти не підеш, куди тобі показали, ти тоді не любиш Україну. Я правильно розумію? Ну з папуасами так можна. Знаєш, з папуасами, так. Да. Ти якщо це не зробиш, то це ти шамана, значить, не слухаєш. І тебе тумба-юмба, там гром серед біла дня і лупане, і тільки тапочки, ці набедрена пов'язка залишиться. Ну я більш не знаю. Ну як це ще пояснити? Це капець якийсь. Про текст ти ще скажи. Так от, балаклава вказав дорогу, зібралися вони там, ви бачили, що то за зібрання було, що там адекватних людей, за виключенням, добре, Назара Мухачова, я, чесно кажучи, не побачив, там булавою махали, Саакашвілі в Україні не буде, це я сказав, і козацький устак накрутив, боже, ну таке корисне для України, такий чоловік, що в мене сльози з'явилися просто, я думаю, боже, Україна з такими точно стане розвинутою сучасною країною, НАТО, і всім дамо люлей. О. І оце людина з нівідкуди з'являється, показує путі, звертається. Наша Служба безпеки швиденько перевірила, що там за хостінг цього відео, що він звертається. А хостінг звичайний український, СБУшний. Можна так сказати? Давайте я буду називати, як воно є. А хостінг СБУшний. Це означає, що за, якщо б ця людина навіть намагалася там сховатися чи що, то за 15 хвилин СБУ знає, хто розмістив це відео. Так, зрозуміло? Бо коли людина справді боїться за свою безпеку, справді стає на шлях боротьби чи ще щось, вона ну, хоч намагається там якось шифруватися. Ні. Ми прошифрувалися, все прибрали про нашу біографію. За півроку до виступу, за півроку до того, як слово «біла балаклава» взагалі з'явилося в новинах або в соціальних мережах. А отут такий прокол. Взяв і на українському хостингу, який докладає СБУ за кожну дію, хто там що, чи серія паспорта яка, розмістив таке революційне відео, де
Ну, я так розумію, на штурм треба йти державної установи. Ми на це подивилися. Вибачте, може ми не самі досвідчені Шерлок Холмси, але тут навіть доктор Ватсон би розібрався, да? І ми ввічливо відмовилися. І ми сказали, шановний, це все хорошо, але на Михайлівську площу ми не підемо. Бо це вже не просто розповсюдження закликів, що сталося у Сергія Акімова, да? Який у нас добросердечний, попав під роздачу. О, де він тут? Ось він тут у мене. А це вже приймати пряму участь в діях. Це, так, частина друга, бо розповсюдження, здається, частина третя. Там менше, там від 5 до 10 років, а тут вже трошки погірше. О. І ми ввічливо відмовилися від послуг шановної білої балаклави. Людини, яка комусь там, я не знаю, через 5 років після Майдану відкрила очі. Вони 5 років відкритися ніяк не могли. І от нарешті от всі казали, Боже, оце молода така людина, оце він сказав те, що ми всі думаємо. Ну, може, ви думаєте, не кажете. Я кажу те, що я думаю з 14-го року. Коли Порошенко збрехав, я на етері громадського про це сказав. Прямо з Америки. Більш на громадське мене не пускало. Може, там щось поміняється тепер, не знаю. Ну, за 5 років Порошенка мене на громадське чи будь-коли ще не пускав. О. Добре. Вивчаємо далі. Ухвала іменем України. 26 березня 2019 року. Шевченківський районний суд міста Києва. Слідчий суддя Осаулова, секретар Вольда, слідчий Карпенець. Розглянувши у закритому судовому засіданні клопотання старшого слідчого з ОВС 5-го відділу першого управління досудового розслідування головного слідчого управління Служби безпеки України, підполковника юстиції Карпенця Романа Володимировича про надання дозволу на проведення обшуку кримінального провадження за номером 220-18-0274 за підозрою Моренця Є.Б. Я сподіваюся, я зараз не сказав нічого нецензурного. У вчиненні кримінальних правопорушень передбачені частиною 1 статті 14, частиною 1 статті 109, частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України. Вже 3 статті. Ну, тобто, 2 статті, ну, вже аж цілих 3 звинувачення. Да? Встановив підполковник юстиції Карпенець по кримінальному провадженню за підозрою Моренця вчинені кримінальних правопорушень передбачені за погодженням з прокурором, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням скрипник Олесі Михайлівні звернувся до слідчого судді з клопотанням про проведення обшуку. Про проведення обшуку, де у легіонера, командира черкаського куреню, ДЦЛ «Луна», написано в судових документах, да? Друга центральна легіон «Луна», Бондар Олег. Далі я персональні дані не буду розголошувати. Треба подякувати пану Моренцю, що прийшли до Бондаря Олега. Бондаря Олега. Що зробили з Бондарем Олегом? Пояснюю вам, що сталося. Що сталося з Бондарем Олегом? Бондарю Олегу підсунули нелегальну зброю. Бондар Олег, людина, яка і на Конгресі була, і все чула. Ну, може, щось не чула. Він, до речі, був в охороні, і він був на пропускному пункті, якщо ви пам'ятаєте, і саме він не пускав всесвітно відомого журналіста Дзинцю. Знаєте, да? Ну, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, він ж постійно CNN, він там не сходить з екранів. Дзінці, знаєте такого, так? Да? Ну, хто не знає, подивіться, є коротеньке відео на Ютубі під піаніно, таке чорно-біле, німий фільм, от, як Дзінцю викидують з пражського готелю. Людині підсунули якусь зброю, незрозуміло, і ця людина продала цю зброю, згідно документів слідства, мусорку. Співпрацівнику СБУ, який, що він зробив, зараз скажу.
За попередньою домовленістю зустрівся з особою, яка проводила оперативну закупку. Це так називається. І щоб ви знали, це легальна практика, яка застосовується де завгодно. В Сполучених Штатах Америки агент DEA, Drug Enforcement Agency, може прийти, ну, запропонувати вам продаж або купівлю, наприклад, наркотиків. А ATF, це алкоголь, табако, firearms, да? Це ті, що за зброю відповідають, можуть теж зробити контрольну закупку зброї або контрольну продажу зброї. Якщо ви купите її поза юридичною площиною, яка існує в кожному штаті окремо, у вас будуть величезні проблеми. Так що те, що зробили тут СБУ, до речі, поки що все законно. І вони зробили контрольну закупку, і пан Олег Бондар, який чомусь забув промови Рустама Ташбаєва, статут Української національної армії. Не просто рядовий легіонер, а очільник черкаського куреня. Чомусь він забув, що в статуті чітко написано. Кому не зрозуміло, я поясню в останній раз, бо більше пояснювати не буду. Переходити дорогу в Україні на зелене світло. Зрозуміло? Ось що легіонер УНА повинен робити. А не, я не знаю, до чого ви там готуєтесь? До світової революції? Що на броневику якийсь Ленін може приїде, і треба йти ж зімні брати, чи ще щось брати. До чого ви там, що ви там робите? Я не можу зрозуміти. Я не можу цього зрозуміти. Ну, добре. Людина, скажімо так, не виконала те, що написано в статуті, порушила статут. Чим це закінчилось, поясню. Зробили документи. Хто там у нас? Моренець, да? Ну, в рамках кримінального провадження. Їм же треба кримінальне провадження, його ж не було ніде. А тут, ну, Моренець, да? З'явився. Повторюю, я слово ще не сказав, що він працює на СБУ чи ще що. Я просто поясню, як цей чорт з мішка вискочив. А, да? О. І в рамках провадження Моренця обшук, бо, ну, вже прокладка пройшла, да? Якась там незрозуміла зброя, продана співпрацівнику СБУ. Нормальний? Нормальні легіонери, да? Нормальні учні. Вчиш, пояснюєш, що проти нас вони будуть намагатися це зробити. В жодному разі не здумайте не перейти вулицю на зелене світло. В жодному разі ви не можете порушувати, яке воно не було, але українське законодавство. Не можете, щоб до вас не можна було доколупатися. Інакше це те, що їм надо. Це те, що їм треба. Вони будуть навколо вас кружляти, тільки шукати. А тут, а наше той статут? А наше, що Рустам сказав? А у нас своя тема. Нам, може, тут щось треба для якісь, що там, потреб легіону чи ще що. Кому там світла ідея прийшла? Я дуже сподіваюся, що комісія з цим розбереться. Бо в мене, вибачте, і справді часу немає. Ще цією маячнею займатися і цим болотом розбиратися. Окей? Що відбувається далі? Це ж не ФБР до нього прийшло. І не ATF, а прийшло українське СБУ. Людину побили, як мішок з картоплею. У українського СБУ вони надивилися фантастичний фільм, який називається Judge Dredd, да? Суддя Дредд. Це в дистопійному майбутньому, коли скорочення штатів державних, да? І слідчий є і прокурором, є і суддєю, і є і катом, який, ну, виконує вирок. Да? Оце у нас українське СБУ. І вони вирішили, я так розумів, пана Олега навчити тому, що треба, я так розумію, статут УНА виконувати. Да? Ну, це зараз смішно, це було зовсім не смішно. Це була жахливі 3 доби, я думаю, в житті людини. Бо над ним знущалися багаточисельно, били не один раз. Спочатку побили, потім умили, витерли обличчя, зробили начебто вже офіційний допит. Потім кудись повезли. Не буду вдаватися в деталі. Це було страшне. Це було страшне. Це всього можна було запобігти, якщо просто трошки вдуплятися, трошки слухати, що я кажу. Ну, я розумію, ви звикли, що Ляшко там щось каже, да? Порошенко щось каже, там ще хтось щось каже. А тут ще й Ташбаєв до них, да? І ще Ташбаєв щось каже. І ви вже затупіли, вибачаюсь. Затупіли, бо я не знаю, що мені тепер робити за цю проліту кров. Що я повинен тепер робити за ці знущання? Ми повинні щось зробити з цього приводу тепер. Цього б не було приводу, якби ви слухали, що я кажу. Крапка, що не зрозуміло? Ну ні.
Розумному через вуха, дурному через раку. Олег, вибач. Через раку, через печень. Що там тобі відбували? Як над тобою знущались? Може до тебе зараз дійде? Ось вам уже прецедент зі зброєю. Рамки кримінального провадження. Ну а далі, вже як по накатому, що тут у нас є? Ухвала іменем України того ж 26 березня вже суддя Шевченківського, Мальцев, да, другий секретар якийсь, там все швидко робиться, да? До Шевченківського надійшло клопотання, так, хто там? Процесуальне керівництво до судового кримінального провадження Скрипник Олесією Михайлівною. Тут вже повністю ім'я написали. Номер такий-то, там купа нулів, 274. За підозрою кого? Кого підозрюють? Юлію Федорову? Ні. Кого підозрюють? Рустама Ташбаєва? Ні. Кого підозрюють? Моринця ЄБ. От Моринця ЄБ підозрюють і знову йдуть до когось в хату. До кого в хату йдуть? Так, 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 що тут пишеться? Ідуть у хату до Заболотнього Юрія Михайловича. Також автомобіль Volkswagen. Такий-то номер, кузова, все є, зареєстрований. Теж треба дослідити. Ідуть до цього Volkswagen, про хату не буду казати. Про хату буде комісія розбиратися. Чому командиру 2-го легіону Юрію Заболотньому, претенденту, до речі, на посаду командуючого УНА, чому йому знадобилося мати не тільки свою хату, а ще за проханням ще одного, вибачаюсь, ідіота, так званого бунчужного 2-го легіону, чомусь йому потреба була доглядати хату якоїсь жінки, яка поїхала в Америку до своєї доньки, чи куди вона там поїхала. Вам свого хазяйства не вистачає, вам своїх клопіт не вистачає. Що вам не вистачає? На що вам треба була та хата? І от геніальний начальник штабу приходить до не менш геніального в той момент, ображайтесь на мене, мені до сраки, бо я свої гроші зараз з іншими легіонерами віддаємо на адвокатів і на те, щоб вас звідти витягнути. Один геній приходить до іншого генія і каже, тут хата поїхала, жіночка, треба за нею доглянути. Юра, тобі треба була та хата, в тебе своя є, в тебе свої обов'язки є, в тебе купа роботи є. Ні, знадобилася хата. Юра бере, починає доглядати якось дідька лисого за цією хатою. Ну, якщо Євген Моранець це було щось таке більш складне, то хату, яку треба доглядати, тобто з котрою ти не знаходишся, і ти навіть це проконтролювати не можеш, хату, в яку потім що може статися, коли ти Юра Заболотній, да, і тебе вони тільки і очікують, як тебе закрити ще за ігрові автомати, які ти трощим цим мусорам. І тут хата, в яку можна з'явитися за 5 годин до офіційного початку обшуку, познімати всі замки, покласти, розкласти всі тротіли, шашки, гранатомети, загнати самохідну цю протитанкову 155-мм установку, закопати ядерну бомбу і все-все-все зробити, а потім через 5 годин прийти без хазяїв, без нікого, своїми за 500 гривень понятими професійними з оболоні, які роками там ходять, і сидять на диванчику і чекають, коли поб'ють підозрюваного, коли його поб'ють, годиною будуть бити, там ногами гамселити, а вони сидять, чекають, ну їм не звикати, це не перший раз. Отака правова держава, яку мені ще хтось там щось пиздить, яку державу ми можемо втратити, в мене вже слів нема на це все. І оцій хаті СБУ, сюрприз, що там СБУ може знайти? Ну, якось в протоколи не потрапила атомна бомба. Я не знаю, я думаю, вони секретно ще протокол якийсь написали. Ну, тобто, мені на очі поки що не попались. Всі інші види озброєння, там всі попалися. Прийшов спеціаліст, всі російськомовні. Спеціаліст став біля ліжка, сказав, так, я думаю, тут... Ні, він не так казав. Я думаю, що під одеялом тут щось є, так? Да?
понятись, відкривають одіяло, калашніков якийсь, тротіли, шашки, там я не знаю, цей кулемет Максим, який ще по Пандополу, пам'ятаєте, на ці помаранчеві штани поміняв. От, все знайшли, що треба. Ідеально. Це ж не в хату йти. Це ж не чекати, коли жінка вагітна, нарешті, нарешті її вивезуть в шпиталь, і через 2 години можна вриватися всі класти на підлогу, да, в присутності дітей. А тут ще легше, тут нікого нема. Ходи, розклади все, що треба. Сарай захарашений старими речами. Спеціаліст цей Кашпіровський, да, СБУшний, підійшов. Ну, тут нічого іскати. І далі пішов. Розумієте? І в мене питання. У вас з розумовими здібностями там все нормально? Чи може і справді Ташбаєв, ну, не тут, кудись, я не знаю, куди його, добре це серце співчутливе завело, я не розумію. У вас з мізками все нормально? Що ви хочете? Таємна екзекюта, щоб щось там робила, щоб щось там виконувала? Та ви елементарно не можете забезпечити свою безпеку, власну. Елементарно, це мінімум, що ви повинні були зробити. Мінімум. Зато ви обнімаєтеся з Моренцем, Єбу, Єбе, чи що він там. Зато обнімашечки у нас і пошуки справедливості. Боже, там хтось у нас, провокації в нашому Русі. Ви що? Це такий подарунок командиру буде, як він вийде. Ви там знаєте, коли він вийде? Я думаю, що вийде він не скоро. Якщо він ще з слідством почне заключати якісь угоди. Ви не знаєте, да, що прокурор, який вона вже, ну, як шарик цей, кулька повітряна вже здулась, бо в них нічого нема, вже пропонує угоди. І розумні люди знають, що коли тобі прокурор пропонує угоду, це означає, що прокурора не вистачає, немає того, щоб зробити те, що тобі можна зробити. Треба стиснути волю в кулак і триматися до кінця. І тоді ти будеш на свободі. Перманентно. Постійно. Або ти можеш вийти на свободу дуже швидко. На 2 тижні. Поцьомуєш діточок і назад. На 5, на 7 років. А не тільки, що ти вийдеш, поцьомуєш діточок, а ще й інших потягнуть тепер. Бо ну, ти ж на угоду пішов, то треба ж... Ну, тобі дають щось і тобі ж треба щось дати, правильно? Я повинен ці лекції читати? Чи мені окреме, ну, educational video зробити з цього приводу? І хтось починає... Оце у вас ця емоційна складова. Драма. Бразильська драма починається. Ой, там провокації. Ой, там комусь не довіряють. Та роботу свою робіть. Обов'язки свої виконуйте. Слухайте дослівно, що я вам кажу. Не можете... Звертайтеся в інформаційну службу, питайте про транскрипт. Там кожне моє відео дослівно записують і розшифровують, щоб надрукувати. І перечитуйте, я не знаю, прибийте, що ви ті ікони повішали? Що ви про цього Бога розказуєте? Повісьте мої тексти і читайте їх кожного дня. То тоді у вас може щось здвинеться там з мертвої точки. Тоді ви станете сильніше і розумніше за ваших ворогів. А це, вибачте, умова перемоги. А якщо ви не будете сильніше, розумніше за ваших ворогів, то ж хто б тут що не шифрував? В Аризоні, в Європі, в Києві, де завгодно. Нічого зробити не можна. Що в мене тут ще є? Я не знаю, дай подивлюсь. Це кого обшукували? Це Черкаси. Це Юру Заболотнього. Віку Іщенко, Вікторія Іщенко, очільник інформаційної служби 2-го легіону. Вони навіть не розуміють, ідіоти СБУшні, вони ж не можуть, там вже теж в них, ну, трошки з кадрами вже не так, як колись в КДБ було. То чомусь вони її назвали генерального штабу НАБУ. Вони її підвищили в цій посаді. Ну, я думаю, пані Вікторія заслуговує компліментів. Прийшли до пані Вікторії з обшуком, вірвалися в хату, да? Треба вриватися в чуже життя, да? Переколошматити чуже життя. В рамках чого? На проведення обшуку у кримінальному провадженні за підозрою Моренця ЄБ у вчиненні кримінальних правопорушень. Сьогодні суд. Прийде ваш Моренець ЄБ, ну від мене,
особисто передайте йому привіт. І скажіть йому, що, що таке мусорська куриця, я дізнався в далекому 1996 році. Коли в 4 ранку, 2 січня, мене зняли з кроваті, спав біля своєї жінки, моя, скільки йому було років тоді, 5-річний син був в своєму маленькому ліжку. Кімната у нас була, ми знімали однокімнатну квартиру в Житомирі. Мене зняли з цього ліжка, з шафи взяли шатган, тобто це помпове ружо, але воно було абсолютно легально, зареєстровано і всі діла. І повезли на в'язницю. Ну, перед тим, як потрапити на в'язницю, я потрапив в цей обіз'янник, да, як воно називається, КПЗ, чи як воно називається. Там були якісь бомжі, там було таке світло, що я лише через 3 доби побачив справжній кольор жакета одного з ув'язаних. Коли нас кудись там виводили, везли, щоб вже давати якийсь реальний там строк, чи що там, через 3 доби. 3 доби я там був, це була сцена називалася вона. Така сцена, оці на цій сцені спиш, а вже нижче сцени цементна ця підлога і туалет у вигляді ржаво-дирявого відра. Мабуть, звідти я взяв цю, да, асоціацію. Мені було 25 років. Мій день народження наступний, 26 років, коли мені стало, 12 березня, я вже справляв в'язниці. От. І що сталося? Коли я там побув деякий час, потім мене з цієї сцени, де було декілька людей, вони щось розказували, там клоповник який був, я дуже боявся, що якісь клопиці чи воші, бо там були такі люди, ну, занедбані, справді. Мене перевели в іншу камеру. І в цій камері вже знаходилась людина. Я по сьогодні пам'ятаю, що він був вдягнутий. В нього була така чорна, така дуже тоненька курточка, брюки костюмні і чорні черевики, туфлі, да? Тоді, ну, російську мову я спілкувався. І камера була двомісна, вузенька, і були дві коїчки. І на них не було ні матрасу, нічого, просто такі залізні такі коїчки ці. І, тобто, треба було підкладати свою одежу, щоб лягти. І він дуже доброзичливо до мене віднісся, а я був дуже недосвідченою людиною в цих всіх, ну, мусорських ділах. Дуже недосвідчена. Ну, мене перший раз побили мусора, коли мені було 13 років, але досвіду мені це не додало, якби такого, знаєте, вже серйозно. О. І ця людина почала жалітися, як ці мусора задовбали, да, і все таке, от взяла мене ні за що, і туди-сюди, і потім плавненько розмова перейшла на мої справи. І коли ти три доби просидів в тому, ну, печера, я по-іншому це назвати не можу, та більша камера, це була така печера, я ж кажу, світло, якась там була лампочка, що я зрозумів, що куртка такого світло-блакитного кольору у людини лише коли через 3 доби нас вивели на вулицю. А коли ти в цих умовах знаходишся, ти психологічно надламлений. При цьому ти 2 доби чуєш, як чобітьми забивають людей в коридорі. Ти чуєш, як з кожним ударом у людини дихання отак от вискакує прямо. І, ну, і ці страшні зойки, це кровіще на полу і на стінах. Це міліція, це навіть не СБУ ще було. Це була міліція. І, ну, уявіть собі, що ви в гестапо потрапили, просто так важко уявити, екран телебачення. Ті, хто були, вони вже трошки розуміють. Або тих, кого прийшли з обшуком, да, і щось там їм робили, вони це розуміють. Краще. Тут ніяка уява якби не допоможе. І плавно розмова перейшла до моїх справ. От. А мені шили якусь там, що я машини купляв, а я їздив в Німеччину, заробляв, купляв машину, привозив її, їздив на ній. Розтаможка, це розмитнення було дуже дешеве тоді, 200 чи 300 доларів, щось таке. Поїжджу там на ній 3-4 місяці, знову треба в Німеччину, гроші закінчились, продав, на ці гроші поїхав в Німеччину, знову поробив, знову придбав. І так мене там, ну, машин 8-10, мабуть, прокрутилося за 3 роки. От. І от вони вирішили за ці машини, бо я, ну, мені пришити якби нічого не можна, а я відмовився,
ну, сплачувати їм щомісячну данину цьому відділу по організованій злочинності міста Житомира, да? Головного управління МВС. І вони вирішили, ага, значить машини продавав, і вони взяли пару людей, там десь теж прийшли до тих людей, когось залякали, і ці люди сказали, о, розрахунок був в доларах, а не в гривнях, наприклад. А по закону не можна в доларах, можна тільки в гривнях. А це ще така стаття дуже нехороша, бо це ти йдеш на в'язницю як барига. Тобто ти спекулював на доларах, ти барига, це, ну, не поважається. Ну, на півень, ну і не, розумієте, на ворог законі. А, і він мені почав щось за якісь свої машини розказувати, що я там машину, да, 2-3 машини продав, вони тепер хочуть мене щось мені пришити, все таке, і так, а в тебе що, що ти тут мучаєшся, знаєте? І я такий, і я вже був готовий цій людині повністю розкритися. Бо цей прес, коли тебе виривають з свого звичайного життя, і ти опиняєшся, ну, в цій печері страшній, ти чуєш, як катують людей, убивають, і... Це дуже важко. І тобі хочеться з кимось поділитися. Тобі хочеться, ну, от як то кажуть, да, на чиєсь плече і поплакатися. Мені було 25 років. Я був зелений, дурний. Не дурний. Недосвідчений, але не дурний. І я, на жаль, хоча я крутився з якимись людьми, які там і на зонах якісь були, але мені ніхто нічого не розказував. Я нічого цього не знав. Ну, і літературу, яка зараз, всі там перечитали, вже всі все знають, нічого такого не було тоді. О. І я якимсь чином, перед тим, як йому все розказати про себе, щось, що потім могло би бути використано навіть проти мене, я спитав, встиг його спитати, а ти скільки тут сам знаходишся, ну, в цій камері? А він каже, а вже другу добу, каже. Другу добу, вчора кинули, там туди-сюди. Ну, і що там в тебе? А я так очі опустив і дивлюсь на його туфельки. А туфельки відполіровані. А кроватця, два яруси, залізна, шконка, да? Вона залізна. І тут я зрозумів, що яким чином він переночував одну ніч, а щеблети блищать. І я вирішив, я з'їду з теми, вранці проснемося, подивлюсь на його шузи, і тоді прийму рішення, чи поділюся з цією людиною своєю біллю, чи ні. Коли ми вранці проснулися, його штани, в яких він був вимушений спати, звісно, були повністю помяті, а не відглажені, як коли він мене зустрів. І його штіблети були покоцані об залізну кровать. Вони були покоцані. І відновити їх там, щоб вони блищали без щітки і крему для взуття, було неможливо. І тоді я зрозумів, що переді мною куриця мусорська. Ця людина отримала досить серйозний строк. Наприклад, щось там грабували, чи щось ще десь робили. І ця людина з мусорами домовилась офіційно, підписала бумаги. І за передачки, їм передачки мусорські носять, і все таке. За те, що він буде відбувати половину строку, але при цьому він буде виконувати всі їх розпорядження, слідкувати за всіми в камері, де він постійно знаходиться на в'язниці. А це для нього взагалі праздник душі, бо його з в'язниці привезли на КПЗ попрацювати з кимось, хто тільки в'їхав. Тобто в нього навіть була можливість вдягнути брючки відглажені, да, і туфельки навести лоск, що його якби і згубило, да? Він зробив помилку розвідника. Да? От. І я тоді, ну, якимсь чином мені, чи Бог допоміг, чи що, ну, я подивився на ці щеблети його, і оце мене зупинило. Так що, друзі, поки ви не станете розумніше за ваших ворогів, нічого не буде. Якби люди не порушували статут, якби люди слухали, що я кажу, якби люди не гралися в революції, хочеться стріляти? Є тир. Я ж сказав, військовий вишкіл ми вітаємо. Будь ласка, збирайтеся в групу, подавайте заявку тір. Нехай СБУ вас там слухають, переслухають. Їдете туди лише в піонерських галстуках, щоб не було навіть перочинного ножика. Приїжджаєте, показуєте всі свої паспорта, записуєтесь.
Все згідно українського законодавства. Берете в руки автомат Калашникова, інструктор вам каже, що з ним робити. І вдавайте себе Рембо, скільки там вам хватить грошей, чи часу, чи патронів. Потім ви зняли з себе всі ці, да, патронташі, цю пов'язку, як у Сільвестра Сталлоне, да, вдягнулися в свою шкільну форму, пов'язали піонерський галстук і піздюхайте, вибачаюсь, додому на зелене світло. Так, будь ласка. Ну коли ось постанова зупинити машину, перевірити, і в цій машині знаходять 15 ножів, які одразу називають тактичними. Бо будь-який нож, ніж, який має лезо будь-якої там, ну, більше 7 см чи скільки там, все прописано, і якусь упорну рукоятку вже може назвати бойовим, тактичним, яким завгодно. І от Юрій Заболотньому і очільнику Служби безпеки 2-го легіоні, подрузі Ольги, да? Ніндзя у нас позивний, дуже треба було вести кудись машині, які їй надали закордонні частини української повстанської армії, кудись треба було вести 13 чи 15 ножів однакових. Ні, ну ви прикалуєтесь чи що? Чи, я не знаю, чи... Ну я колись залдостану у цьому хірургу сказав, слухай, сідай на восход, якщо ти такий байкер, вдягай куфайку, сідай на восход з коляскою і вези картоплю на ринок, бо це якби отак робили совєтські байкери. А що ж ти під американських байкерів косиш і на Америку щось кажеш? То ви визначитеся для себе, бо я вам поясню. Для Тажбайського руху, для Української національної армії, для всієї цієї теми ці ножі в сраку не вперлись, якщо комусь не зрозуміло. Це СБУ була робота накидати туди ножів. А ви взяли самі їх туди поклали. То пан В'ячеслав Шолоденко, хто тут і що тут, на кого працює і що йде на користь ворога? Може ви мені поясните в цій ситуації? Ось, друзі, які факти. Це все факти. Це все факти, які або підтверджені учасниками тих подій, або в документах в мене тут щось є, або ще щось. Я не кажу про те, що там приїхали за 5 годин, наклали туди повний арсенал і тепер це все повісили на Юру. Я за це не кажу. Я кажу за те, що самі робили. Самі якось дідька лисо. Я не розумію, що ви цими ножами збиралися робити? Розколупати Верховну Раду? Повторити, що сенатори Риму зробили з Цезарем? Я ще це можу зрозуміти, що там історичні якісь паралелі ви хотіли зробити. Да? Піймати Ляшка, да? І відрізати йому пісюна 13 ударами 13 ножів, бо він йому і так не потрібний. Я ще так, ну, якось можу зрозуміти. Нащо вам потрібні були ці ножі? Я вам що казав? Я що вам казав? Ніяких ножів, ніяких фломастерів камуфляжного кольору. Нічого. Взагалі, щоб до вас ні до чого не можна було доколупатися. Ну, до розумних через вуха, до дурних через раку, я так розумію. Це моє відео, це мій виступ. Я прошу не розглядати як якусь платформу для якихось кадрових змін. Кадрових змін не передбачається. Я прошу нікого не боятися, що зараз будемо збирати якісь суди, когось судити, когось там виганяти, чи ще якось у цією комсомольською маячнею ми займатися не будемо. Я з вами спілкуюсь емоційно, але як з побратимами, посестрами, друзями, соратниками по боротьбі, а мусорами тільки можемо показати оце. Правильно? Ну я вас прошу, ставайте розумнішими. І якщо ви самі не розумієте, що відбувається, ну запитайте поради. Ну порадьтеся з людиною, якою ви довіряєте. Ну, будьте обережні з тими, кому ви довіряєте також. Тому що пан Олег дуже сильно довіряв людині, навіть призначив його в Черкасах бунчужним, племінні котрого СБУшник провів проти нього операцію. Розумієте? Будьте обережні. Щось незрозуміло, Служба безпеки є. Якщо вона дещо дисфункційна, як ми вже зрозуміли на прикладі окремо взятого легіону. Слухайте, можна звертатися прямо до мене. Можна звертатися до служб відповідних інших легіонів.
У нас горизонтальні зв'язки, у нас взаємні перевірки. Це абсолютно нормально. Це наша імунна система. Не послаблюйте її кулібінщиною. Не послаблюйте нашу імунну систему якимись своїми ідеями. Бо якщо у вас є свої ідеї, такі, що краще, ніж ідеї, які прописані в військовому мистецтві, в мистецтві революційної боротьби, в книжках Сун Ци, наприклад, або ще якихось великих стратегів світу, то я вам можу запропонувати. Є такий пан Любарець. Це надзвичайно великий, теж відомий в цьому світі організатор, який каже, я виставлю намети, а коли його питають, а де ж ти їх візьмеш, вони кажуть, а ви ж мені дасте. О, це в нього такі менеджерські такі замашки. От, він булавою вміє помахати. От пам'ятаєте, коли біла балаклава з'явилася, да, і вони всі там зібралися, ото там вас чекають. Ото там беріть свої ідеї самих розумних революціонерів, борців, і Бог з нами, і Україна понад усе, і все там, Боже, і ті великі люди те сказали, ті оту всю цю маячню беріть собою і туди пиздуйте. Може, вам другу булаву хтось знайде, чи ще щось, і там будете стояти, махати їми, отам займатися. Розумієте? І не треба кидати закидів. Партія, чи не партія, чи вільна нація, чи ще щось. Це я, Юра, вже до тебе звертаюсь, ти зараз за ґратами. Ну, я тебе дуже прошу, я тобі пояснюю. Ти мій соратник, ти мій брат, я за тебе, ти за мене. Но ти дров наламав. І я хочу зараз подивитися, мені не треба когось ставити на місце. Я не відчуваю себе, що я такий розумний і великий, а ти такий дурний там, і нижче мене. Ні, не треба. Мені треба, щоб ти зробив всього висновки. Щоб ти зробив висновки з того, що призначати очільником серйозної служби, наприклад, такої як Служба безпеки, не можна людину, яку в тебе є якийсь дуже близька тобі знайома людина. Да? Не можна. Тому що у вас персонально буде пересікатися з суспільним. А ми ж проти цього боремося. Це ж у Порошенка ж було постійно, правильно? І у Януковича було, да? Саша стоматолог, його синок дуже добре себе відчував. Да? Чому? Тому що папа президент. Ми ж з цим боремося. Чого ми це? Тимчасово, будь ласка. Ну, коли Оля у нас очільник Служби безпеки, і вона мені нічого не докладає, тоді у вас починається там варитися іноді з киші борщ. А ще коли ти її тимчасово призначаєш очільником фінансової служби, і вона постить свою картку для збору грошей, а потім люди питають про фінансовий звіт, що є абсолютно нормальною, хто це ще не зрозумів в часів Бубенчика, може ще до когось не дійшло. Це у нас є нормальною процедурою. Будь-який момент будьте готові дати звіт за рік, за півроку, за місяць, за скільки затребує або громада, бо кожен легіонер має свій голос і має свою вагу в організації, або навіть спеціально створена комісія, або командир, який над вами стоїть. До цього моменту треба бути готовим будь-який момент, а розумні люди такого моменту не чекають. Юлія Фьодорова, яку так сильно критикують, чомусь Юлія Фьодорова робить звіти без того, щоб її хоч хтось хоч раз про них спросив. Благодійна служба робить те ж саме. Люди беруть якусь нормальну сучасну етику на озброєння, да, сучасні стандарти і просто їх застосовують. Мені ніколи в голову не приходило когось там спитати, дай фінансову звітність. Чому? Тому що вони самі це роблять. Вони самі розуміють, що так треба, так надо, це культурно, це правильно. А хто, кому треба якісь персональні свої питання вирішити за гроші легіонерів, то легіонери хоча б мають право про це знати. Я думаю, в мене немає проблем персонально комусь допомогти. Якийсь, та же Оля, слухайте, вона переселінка з Луганська, наскільки я розумію, вона сирота. Я взагалі нічого проти цієї дівчини не маю, і я тільки за, щоб вона й займала хороші посади, щоб вона... Слухайте, вона молодець, вона незламна, вона, но не треба бути впертою і не треба щось собі придумувати. Не треба настільки не довіряти людям. Не треба. Треба бути відкритим. І якщо є якісь проблеми, про них можна сказати. За транспортний засіб я вже давно сказав, що так не робиться. Призначено нового очільника другого центрального легіону. На той час, коли Юра... Ну, не може він виконувати свої обов'язки. Да? Людина поранена в боях.
Можна так вважати. Коли людина вибуває з лав тимчасово, на її місце повинна стати інша людина. Ця людина стала на її місце, вибачте, но майно суспільне наше, невеличке, да, яким ми там, яким чином зібрали якось, щоб допомогти за кордоном. Будь ласка, воно, ну, для організації. Якщо ми захочемо комусь персонально щось подарувати, ми скажемо, ось вам, будь ласка, персонально, даруємо. От все, ніяких питань. Ці питання після цього етеру ми закриваємо раз і назавжди. Комісію буде створено. Мені картина ясна, але дещо на місці, ще деякі моменти, багато людей знає, ну, мовчіть. Бо привчили мовчати НКВСники ще, я так розумію, в 30-х роках. І закінчилося це тим, що українці почали їсти власних дітей. І, розумієте, розумовий розвиток, він якби розподіляється тим, як люди роблять висновки з того, що сталося. Деякі люди, я бачу висновки своєї історії, власної країни. Навіть 100 років пройшло, до речі, нагадую. Не зробили. І думають, що мовчання в нашій організації – це нормально. Пояснюю. Підіть, почитайте статут, будь ласка. І якщо ви були свідком чогось нехорошого, якщо ви про це будете мовчати заради збереження організації, чи там заради ще якоїсь маячні, яку ви самі собі придумали, то я вам пояснюю, що ви робите навпаки. Ви шкодите. Ви саботуєте процес прозорості, чесності та відкритості організації. Ви даєте нашим ворогам привід, щоб нас можна було звинуватити в непрозорості, в нечесності, в брехні, в тому, що ми щось там ховаємо, в тому, що хтось там гроші нечесно збирає, а потім витрачає на якісь свої власні примхи чи ще щось. Цього ми їм дати не можемо. І тут справа не тільки в ворогах, а також, ну, в нашому власному почутті. Ми повинні відчувати себе в суспільстві, яке ми штучно створили з українського суспільства, де ми можемо душею відпочити. Де я довіряю своїм побратимам. Ви знаєте, в закордонних частинах, не знаю, яким чином, може за те, що я дуже-дуже ретельно підходив до відбору людей, а бажаючих дуже багато, а ті, хто насправді має зі мною справу, набагато менше. Ви знаєте, я серед своїх закордонних побратимів відчуваю себе, ну, я відпочиваю душею. Ми на одній хвилі. У нас різні думки, ми іноді сперечаємося, ми іноді навіть ображаємося одне на одного, бо, ну, наприклад, один за Бандеру, а другий за Бульбу Боровця. Наприклад, розумієте, отакі у нас розбіжності, але не більше. Но я з цими людьми відчуваю себе в повній безпеці. Вони біля мене відчувають себе в повній безпеці. Ми одне одному довіряємо. Ми одне з одним ділимося, ми одне з одним радимося. Ну, іноді недостатньо радимося, на що деякі наші ображаються теж. Ну, то така справа. Розумієте? Ви можете, ви такі ж самі, як ми. Ви можете створити це, і ви зобов'язані це створити. Атмосфера повинна бути така. І Соня, Оля, будь-які проблеми, є купа людей, які вас люблять, які вам допомагають, які, вибачаюсь, подарунки несли медсестрам пологовому будинку, про який ви, може, навіть не знаєте. Робили це від щирого серця, і про це я нещодавно дізнався. Пальцем трошки помахав, бо я проти подарунків лікарям та медсестрам. І людей ми спитали, ну, ми скомпенсуємо, скільки. Люди сказали, навіть забудьте про це питати або казати. Отакої щирості люди навколо вас. Я хочу, щоб ви це розуміли. Юру витягнемо. І не розділяйте, будь ласка, Юру і Олега Сідорова. Будь ласка, не розділяйте. Будь ласка, не робіть так. Це некрасиво. Брати, робити окремий аккаунт, робити, згадувати, о, ну, якщо у вас тут бардак такий, до речі, частиною цього бардака є саме ви. Якщо ви, ну, у когось там, чи з пам'яттю, чи окуляри якісь не такі на очах, я не знаю, що там у вас. Не треба казати, о, ну, ми, поки у вас бардак, і взагалі у вас тут статути не виконується, то ми РП зараз поки що побудемо, да? Ось карточка, давайте Юру Заболотньому на допомогу. А Олег Сидоров? А він що, не легіонер? Я вибачаюсь, а Олег Сидоров це не підлеглий Юри Заболотнього? А Юра Заболотній за Олега Сидорова як командир відповідальність не несе? Оля, ти
Ти очільник Служби безпеки. Олег Сидоров, твій підлеглий, ти йому наказ могла віддати, і він був зобов'язаний його виконати. Ти не відчуваєш свою відповідальність за нього? Бо я відчуваю. Люди навколо мене відчувають. Ми відповідальні за вас обох, за Юру і за Олега. Чому ви ділите? Чому? З групою що сталося? Оля, що сталося з групою? Не робиться це так. А потім ви починаєте що, ну, ображатися, з вас хтось жертв робить, якийсь підозр проти вас, чи ще щось. Та друзі, любі друзі, та почніть з себе, будьте прозорими. Не видаляються люди з адмінів і не ставляться перед фактом, що група перейменована з другого легіону УНА знову назад, чи що там було, на революційне право сили. І там публікується вже карточка Ольги Тартасюк і збираються гроші. Ну вибачте, ну бубенчиком пахне трошки. Ну мені особисто, я не знаю, може інші це нормально сприймають. Там теж саме було. Захоплення груп, перейменування і карточка вже збирайте тепер вже, де той кандидат президента. Ну ви не забувайте, ви не думайте, що ми все забуваємо чи рукою махнули. У нас нема страусячої пам'яті, до всього прийде час. Хай він там ходить собі, насолоджується. Я впевнений в тому, що ці 7 тисяч доларів, які йому там вдалося зібрати, вони точно не варті тих проблем, які у людини можуть бути за це. Це просто смішно. Ну, розумні люди, вони в такі ситуації просто не попадають, бо в них є розум. Ну, таке діло. Щось я дуже багато тут розговорився. Окей? Оля, Соня, прозорість, будь ласка. Будь-яка допомога, звертайтесь, люди навколо вас, не відвертайте людей навколо себе. Не треба казати про те, що хтось проти вас щось там планує. Не треба іншим теж казати, Боже, це схоже на провокацію, наші лави намагаються розколоти. Ні-ні-ні, почніть з себе. З себе почніть. З себе почніть. Ти на цю машину не заробила, щоб вирішати, чи дати їй адвокату доїхати до суду, чи не давати. На цю машину заробила організація. Організація приймає рішення. Це ж елементарно. Правильно? І коли це була РПС, там було 200 учасників групи. А коли це став другий легіон, там стало 2000 учасників групи. Теж тут перейменування, якось видаляння адмінів, це якось у вас нормально з цим? Ну, ви вважаєте етично? Я з етичної точки зору, я не кажу, що хтось там право має, не має, що ніхто не зобов'язаний вам вказувати, як вам робити. Но ви вважаєте себе легіонерами Української національної армії. Ви вважаєте це нормальним перейменувати групу, яка в 10 разів більше набрала учасників, і увести це в площину, де згадується тільки Юра Заболотній, а другий легіонер не згадується. Юра нормально до цього, ви думаєте, віднесеться? Може, Юра багато чого не знає? Може, ви йому свою сторону, свою версію того, що відбувається, доносите, а іншу, може, він не знає? А як він відреагує потім? А на що це зараз закладати? А не легко розрядити обстановку одразу? Щось не зрозуміло? Ну, перезвонити, написати можна. Ну, я відповім, може, не зразу, може, не там через 3 дні, але я відповім. Ну, якщо ви мені вірите, якщо ви мені не вірите, то тоді про що ми тут взагалі зібралися, як то кажуть, і балакою? Розумієте? Добре, такі от у нас справи. Вибачаюсь за те, що пару матюків пролунало. Ну, ви розумієте, що я теж я не кіборг, не термінатор беземоційний. Ну, правильно, хотіли правду, отримали правду. А у нас тільки правда, у нас нічого немає. Сьогодні суд, прошу прийти підтримати. Якщо на ньому з'явиться Євген Моринець ЄБ, ніяких вказівок я вам давати не буду. Я скажу, щоб зробив я. Я би руки не подав. Я би не підійшов. Я би просто облив би цю людину своєю холодною байдужістю. І все. А ви вчиняєте, як хто там хоче обніматися, хто там хоче цілуватися, хто там побратими, Україна понад усе, і вся ця маячня, якою ви себе заколисали за всі ці роки. Займайтеся. Ну що я можу сказати? Я можу зробити лише стільки, скільки я можу зробити.
Я свою точку зору вам передав, поділився всім досвідом, який я знаю, поділився деякою інформацією, якою я не виносив поки що на загал. Мені треба було розібратися з деякими моментами, якби так би мовити, до кінця. Я з ними розібрався. Легіонери другого легіону мають абсолютно повне право скликати комісію і розбиратися. Єдине нагадую, повторюю, що я вважаю, що етично, правильно буде дочекатися, коли у Юри Заболотного буде вільна можливість надати пояснення, якийсь там провести якісь консультації з цією комісією і все таке інше. Ніхто нікого, повторюю, не звинувачує в якійсь крадіжці. Ніхто нікого не звинувачує там в присвоєнні чи ще щось. Ну, таке, що було, ви пам'ятаєте, з Бубенчиком. Нічого такого немає, місце це немає. Но у нас є розмивання деяких етичних меж. І воно, я вважаю, неприпустиме, бо за цим розмиванням меж і чітких ліній потім почнеться і подвійні стандарти, і справжня вже брехня, і, я вважаю, катастрофічні наслідки, як мінімум для другого центрального легіону, який був взірцем для інших. Ну, я сподіваюся, що це все повернеться в свій час, це все повернеться, як воно повинно бути. І я з одного битого дам завжди двох небитих. Мені краще людина, яка пройшла з нами деякі іспити. Якщо ця людина зробила щось неправильно і цього просто не зрозуміла, або щось по звичці, або ще щось, всяке буває в житті. І після діалогу, мені єдине, що не подобається, що це монолог зараз, а не діалог. Намагався зв'язатися з Сонею, ну, я розумію, сім дітей, це набагато і важче, ніж мені, наприклад. Може, не могла відповісти. З Олею я ще не зв'язувався, ну, я там вже навіть не знаю, про що розмовляти, на жаль. Я сподіваюся, що люди зроблять свої висновки і, повторюю, тут ніхто нікого не пригничує, тут ніхто не робить атмосферу, щоб людина відчувала себе якоюсь ущербною чи ще щось. А якщо хтось, я чув від іншої особи, що Оля може там бути ображена, що її вважають занадто молодою, може не поважають чи не визнають. Ну, по-перше, я впевнений в тому, що саме своїми діями людина повинна заробляти собі авторитет і повагу, і вік при цьому не має ніякого значення. Є дуже надзвичайно молоді люди, такі як, наприклад, Сергій Стерненко. Коли я з ним зустрівся, це було в 15-му році, він був ще молодший, ніж зараз, розумієте? І ці люди, ну, їх не можна не поважати. От, це перше. По-друге, якщо хтось, щось там відбувається на, скажімо так, грані порушення статуту, неповаги до, наприклад, очільника Служби безпеки чи ще щось, будь ласка, я завжди відкритий. Ну, може, я з якимсь запізненням на день, на два відреагую, але я обов'язково відреагую. Скільки було вже конфліктів, згадайте, в яких я був вимушений приймати власну участь і бути якимось арбітром, модератором чи ще щось. Я тільки за те, щоб ви чули одне одного, щоб ви допомагали одне одному, щоб у вас була така ком'юніті, як у деяких релігійних є, груп, церкви є, от, наприклад, на Заході, в Україні. От подивіться, там, ну, навіть секти, як їх називають, там, п'ятидесятники. Подивіться, як вони одне за одного тримаються. Нам треба бути такими. Нам це повинен бути релігійний орден, да, воїнів світла. Ми повинні це зробити, бо діти на нас дивляться. Ну чому ми їх вчимо? Як між собою постійно розводити якесь болото, інтриги, підозри і зойки? Ні. Ми дітям повинні продемонструвати, що у нас є мета, у нас є покроковий шлях, і ми цим шляхом йдемо і їх з собою ведемо. Ну, я розумію це так, може в когось інше розуміє. Добре, друзі. Друзі, сьогодні суд, нагадую, в кого є можливість, будь ласка, підтримайте Юру Заболотнього. Це апеляційний суд, якщо я не помиляюсь. Будемо сподіватися, що ця красавиця з цією косою приїде. Ну, якщо не приїде, то тільки ще більше гріхів на себе візьме, а ми нічого не забудемо. Це перше. Друге, я хочу також нагадати про те, що вам треба провести, я вважаю, зібрання
нам треба вирішувати подальші наші кроки на території України як організації. Чи прийшов час оформити це юридично? Чи ми повинні зрозуміти, обговорити, і щоб більшість розділяла цю думку, що ми робимо далі для того, щоб змінити щось в країні? Бо, ну ви розумієте, одними погрозами та розбудовами таємної екзекюти цього може бути або недостатньо, або недоречно іноді, або це взагалі може бути на деякому етапі шлях до самознищення. Ви розумієте, що такі речі, як таємна екзекюта і все, всі ті ідеї, які були на першому національному українському конгресі, планувати, будувати обов'язково треба. Но саму виконання цих функцій можна робити лише тоді, коли всі інші резерви вичерпні. Ми були в такому стані, коли ми збирали перший конгрес. Ми знали, що при Порошенку, при його посіпаках ніякого шансу немає. І в нас були дуже слабкі надії на те, що це якось зміниться без нашої участі. І саме тому, спам'ятайте, саме тому ми хотіли презентувати народу України справжнього народного президента. Правильно? Обравши його з героїв революції, з героїв бойових дій. На жаль, так сталося, що кандидат, якого ми обрали на перевірку, виявився слабкою людиною, скажімо так. Може, він з автоматом сильна людина там десь, а от коли, знаєте, треба бути сильною людиною, integrity це називається, да? Треба бути сильною людиною в будь-якій ситуації, в будь-якому спокусі. На жаль, не він один, да? Ви знаєте багатьох героїв великих, які здувалися, коли отримували якісь, я не знаю, бенефіти або пропозиції. От. Тому ми вірили, що вибори можуть щось змінити. Вийшло не так, як ми планували, але все ж таки вийшло так, що прийшла людина, яка однозначно буде міняти. Однозначно. Получиться, не получиться, це залежить від кожного, хто за нього віддав свій голос, як мінімум. Це як мінімум. Це мінімальна відповідальність. Також, як за Порошенко, його дії і наслідки відповідали ті, хто за нього голосував. Тому нам треба на даному етапі не ножі тактичні збирати, а подумати, яким чином ми можемо завадити цій гідрі, яку, як я передбачав, пам'ятаєте всі мої прогнози, я що сказав? Я сказав, що перший саботаж він отримає від Верховної Ради. Другий саботаж він отримає від правоохоронних органів. Правоохоронні органи поки що, да, їхні командири, там ці Авакови, вичікують, що і як буде. Залишаться вони чи ні. Но Верховна Рада, все, вже вони зрозуміли, що почався розгон, і їм втрачати нема чого, а їх спонсори, мільярдери України, звісно, на консультаціях вони там будуть казати одне, представники фракції, да, а наступає наступний день, і карточки треба вперше за 5 років роздати, да, щоб кнопкодавства не було. І Парубій по Фрейду, що він сказав? З цього дня я буду виконувати законодавство України. Ну, ідіот, да, справка, з довідкою, чи що там в нього є. О. Тому нам треба зараз подумати, яким чином, бо законодавство не змінилося, і така партія, як «Слуга народу», де ми розуміємо, давайте поки що відкинемо всі ці проросійські, непроросійські, реванш, усю цю 25% маячню, поки що відкинемо. Як мінімум, повинно пройти 100 днів, 3 місяці, щоб хоча б роздивитися, що там насправді відбувається. А, до речі, по Хомчаку 7 вечора за київським часом, сьогодні, в мене ще вчора, бачите, я ще в тій же самій футболці, я піду зараз спати, а коли я прокинусь, у вас буде 7 годин вечора, і я вийду в прямий етер, додам Ростислава Шапошнікова, і будемо з ним спілкуватися з приводу призначення генерала Хомчака, з приводу того, що діяльність Хомчака оцінюється різними людьми по-різному, і причому оцінюється саме тими людьми, до думки котрих я прислухаюся. Я хочу для себе і, звісно, для вас розібратися з позицією Ростислава і що саме йому є сказати з цього приводу. Так що приблизно таке, зрозуміло, да? Но вам зараз по легіонам треба провести зібрання, також люди, які співчувають, я думаю, можуть присутні бути. Звісно, будуть якісь там ці заслані козачки, хай йдуть там щось, дивляться, пишуть там. Вони ж
ви розумієте, вони від ФСБ взагалі не відрізняються, вони всі підірвані на цій чекійській роботі. Вони думають, що могутність держави, вона стоїть на чекійській роботі. Вони взагалі, в них уяви нема, як це робиться в розвинутих країнах. От. То хай вони там тусуються, а вам треба для себе вирішити. І хто там голосує за ГО, я теж спочатку пропоную вам вивчити, що таке ГО, чи може ГО зайти, наприклад, в Верховну Раду. Якщо ГО нічого не може, тобто це такий, ну, політичний імпотент, такий євнух політичний, то на що воно треба, це ГО? Нам не треба оформлення заради оформлення або печатки заради печатки. Ми можемо зробити якийсь вимушений крок реєстрації, як політичної партії чи ще чогось, лише як один з інструментів досягнення кінечної мети. А кінечна мета у нас однакова, правильно? От над цим я пропоную думати, а не по-комсомольськи зібратися, от давайте зробимо ГО. Ні, ми не збираємося для того, щоб просто зробити ГО, або навіть політичну партію, або ще щось. Ми збираємося для того, по легіонно, а потім загальні збори, і це треба зробити дуже швидко, бо 21 числа вже вибори. Ми збираємося для того, щоб колективом вирішити, яка наша подальша стратегія на території України. З закордонними частинами я впоруюсь, повірте мені, тут все нормально, ми працюємо. Но що ми робимо на території України? Чи ми просто будемо лише пасточки розносити, чи ми будемо, я не знаю, слідкувати за кожним корупціонером і збирати дані на них, що не дуже добре відбувається, бо люди не звикли до системної роботи і до якби важкої, незручної роботи. Чи ми на політичному фронті починаємо приймати більш активну участь і робимо якусь таку офіційну або неофіційну коаліцію з реформістськими силами України, нам треба це дуже-дуже все добре обміркувати і прийняти рішення. Але швидко, бо часу замало. Друзі, дякую за увагу. Семенченко, якщо я з ним зв'яжусь, я проведу другий етер, щоб збалансувати. Бо я думку Шапошнікова приблизно знаю, думку Семенченка я теж знаю. А при цьому я хочу, щоб не той, не той, про одне і друге майже не згадували, скажімо так, а казали чітко по темі. Думаю, що якщо я зв'яжусь з Семенченко, то зроблю етер з ним також, якщо в нього буде таке бажання. Друзі, я дякую, у мене вечір. Я хочу випити келих вина, яке мене чекає вже 2 дні, ніяк руки не доходять. І дещо продивитися мені треба деякі американські новини. У нас тут ці демократи ніяк не заспокоюються. Вже каденція президента закінчується. Вони ще ніяк не можуть заспокоїтися, щоб щось там знайти, розкопати, щось доказати, чого ну, абсолютно нічого не знайдено і не доказано. О. Так що такі справи. Так, да, я розумію про Хомчака, ну давайте про Хомчака в 7 вечора за вашим часом, тобто через скільки там у вас зараз? Тут 10 вечора, час ночі в Флориді, а у вас? Бачите, ми глобальна сила. Ми глобальна сила. А у вас 8 годин ранку. От. Тобто через 11 годин в 7 вечора буде етер з Шапошніковим. Думаю, годину, півтори, може навіть дві. Поговоримо. Досить докладно, бо це дуже важливо. Дуже важливо, я вважаю. Я хочу розібратися для себе і я хочу, щоб суспільство зі мною, з моєю допомогою теж розібралося, де є щось обґрунтоване, а де є щось, може, на емоційному рівні. Треба не забувати, що не Семенченко, ні інші там в той момент не були, а Шапошніков був саме там. Але також є думка деяких людей, які в той момент були там, але знову, якщо це думка Тетерука, то ви знаєте, як відношусь до думки Тетерука. Тетерука я ловив на брехні і толерантності до брехні не раз, не два, тому його думка, він такі люди не розуміють, що такими своїми вчинками і таким світоглядом вони вагомість своєї думки, вагомість своєї оцінки девальвують. Девальвують, да? Це як гіперінфляція, вже не ті ті гроші, що він там пачки достає. Зрозуміло? Друзі, дякую вам дуже.
Прошу на мене не ображатися. Десь сказав, може, жорстко, але в деякі моменти самі розумієте, що ми оголосили, що ми не належимо тільки самі собі, да? Ми належимо більш якимось речам та явищам, які набагато величніше за нас. Правильно? Так що давайте на цьому я закінчую і знайдемо, поновимо комунікації, все відновимо, зробимо висновки з неправильних якихось вчинків, помилкових вчинків і будемо рухатися далі. Дякую за увагу і слава Україні! І дай Бог сьогодні, щоб апеляційний суд, який судді, до речі, суддівський корпус набагато покращив свою роботу, я вважаю, так спостерігаючи, що відбувається за останні рік-півтора. Я сподіваюся, що цю маячню СБУшну, що вони там напридумали, бо саме головне звинувачення – це те, що людина фактично пішла на державну зраду, що є абсолютною маячнею проти Юрія Заболотного та Олега Сидорова. Я сподіваюся, що рішення буде прийнято на їх користь. Дякую за увагу. Всього найкращого.